Такі майстер-класи можна підходити от праворуч від мене і ліворуч від вас. Можна робити. Зараз буду зачитувати вам. Декупаж та кракелюр від Сніжани Величко. Виготовлення ляльки-батанків від викладача Буковинського державного медичного університету Олени Ясінської. Також розпис пряників від майстерні Букопряник Богдан Гуцуляк. Також можна, ось все, що ви бачите, можна купити. Також можна одразу в коробочку покласти пожертвування, якщо хочете, це має бути добровільно. І що не добровільно, гарний настрій та посміхатися. Це обов'язково. Thank you.